прямо під гаражом. Кришу сняло і вибило. І оце, виходить, прилетіло в фронтон. Кришу зняло, так само там потолки попадали, стіни підходили. Коротше, дом повністю під снос іде. З нуля треба. Мабуть, міна. Вона без детонатора. Це в гараж у нас потрапила міна 120-та вроді. Це влітку. А зараз, в вересні, десь отак от прилетіло безпосередньо в будинок танковий снаряд. Ну ось що, наприклад, у нас колодязь, так? Люди сюди ходять набирати воду, так як централізованого водопостачання зараз не працює воно, бо немає світла з 14 чи 15 березня, десь отак от. І також біля нього був прильот. Він був досить гарно з аркою, там танка була зроблений. Але, на жаль, зараз люди відновили майже за 2 дні. Це у нас лежить, це залишки від дерева, з якого було зроблено все. Зв'язку тут немає. Як люди зв'язуються? Вилазять на якісь поверхні, на будинки, на горища. На даний період в Миколаївці проживає 195 жителів. Зруйновано у нас повністю 5 будинків. І часткова руйнація спостерігається в 83 будинках. Двоє з цих людей, кого повністю пошкоджені будинки, вони проживають в селі Новомиколаївка у своїх родичів. От, а ті виїхали за межі Новомиколаївки. Отримують люди від громади на сьогоднішній день плівку, плити ОСБ, рейки, дошки.